Бажаю здоров'я. Всім привіт. Сьогодні у нас знову цікаве відео. Разом з ЖК Ворот, перший стрілецький батальйон. І у нас огляд орковських, що у нас це, трофеї. І сьогодні ми показуємо особисту аптечку солдата російської армії. Ну, з чим саме друга армія світу йде у бій. То хочу сказати, я її так не розпаковував, зверху подивився і все. То що ми зараз будемо доставати, показувати вам, я навіть не знаю. Може тут і наркотики є, які вони собі там колять, про що розповідають. Не знаємо, що тут, але хочу сказати, що ЖЕКа виставляє саме на розіграш цю аптечку. Ну, піде комусь в музей чи в гараж повісять, для того і напишуть, що там цікаве. Для історії. Для історії хай буде. Ми цю аптечку розіграємо повністю, що тут всередині є. І запитання ми скажемо у кінці відео. То уважно дивіться це відео, бо це допоможе вам виграти саме цю аптечку. Трофеї. То почнемо ми розгляд. Як завжди, ми вже, завжди, це друге відео, як ми на дві камери знімаємо. Ось така у нас аптечка. Що у нас зверху? У нас є тут от такі ножиці. Ножниці. Це для розрізання одежі. Так, і якщо вони так само міцні, як і наші, то ними можна навіть монету розрізати. А є монета взагалі? Немає. Там 2 гривні чи щось таке. Та ні, гривні ми не будемо різати. Ми продемонструємо. Чесно кажучи, у нас вони міцніші, ті, що у нас. Повинні різати навіть монету. Повинні, так. Да. Але що їм пакують, то вже велике питання. Вони трошки, як на вид, вони слабоваті, якщо порівняти з нашими. Якийсь олень на емблемі. Ага, олень. Для оленів. Для оленів. Так. Це ми будемо відкладати. Так, далі що ми бачимо? Більше нічого немає, як вона розкривається. Розкривається. Швидкий доступ. Швидкий доступ, отак раз. Отак два. Що ми спочатку бачимо? Давайте маркування подивимось. Так, що у нас тут? Так. Аптечка первой помощи, индивидуальная ПППИ, вариант 7. Производитель Московский эндокринный завод. Москва. Добре. Так вона відкривається, це швидкий доступ. Але тут є отакі замочки. Так, тут зломаний. Ми його розкриваємо так. Не зламаний, але там... ви ж бачите, і таке інше. Хлопці її взагалі з окопів достали, то вона і брудна, і так далі. Так, отак у нас відкривається. Відкривається і будемо йти, що у нас тут зверху. Так, тут ще, бачите, чи миші поїли вже, чи що таке. Так, що це у нас тут? Миші. Владекс. Перев'язочний індивідуальний марки ППІ. Давайте подивимося, що це. Індивідуальний перев'язочний пакет, щось таке. Те, що... Пакет. Для первинної допомоги. Так, він тут у поліетилені стоїть. Тут, як бачите, ось. Це просто для перев'язки. Для перев'язки, для відкритої рани. Як бачите, він чи у зеленці, чи щось. Ні. Не знаю, що тут, може просто колір. Антисептичний. Так, в общем, такий перев'язочний у нас матеріал. Ми його відкладаємо. Далі, що у нас тут ще є? У нас є шприц. Без голки. Немає тут. Один шприц, другий шприц. Чесно кажучи, я не знаю, для чого шприци саме в індивідуальній
аптеці. Але ладно, подивимося, вдруг тут є щось таке цікаве. Так, є що ж воно достається. Бандаж. Так, инструкция к применению. Это название. Бинт, абсорбирующий, эластичный, медицинский. С одной подушечкой. Геомед. Так. Эластичный бинт. Это Классический. просто эластичный бинт. Инструкция по применению. То есть здесь ничего такого военного. Так, с этим понятно. Ну, але в якійсь мірі необхідно що так. Далі, що у нас тут ще? Мабуть, ми перші, хто її розпаковує. Да, хочу вам сказати, що вона повністю забита, але О, оце саме це легендарне та цікаве. це гордість російської армії. Так. Це у нас жгут Есмарка. В класичному вигляді. В вигляді, бачите, він у пакетику, він Швидкий доступ. швидкий доступ. Тобто, якщо у вас поранило руку, у вас одна рука, то вам потрібно те, що з пакета виняти, потім ще резинку як-то зняти одною рукою, я не знаю. Потім його розвернути. Так, зараз ми розвертаємо. Давайте подивимося, що тут у нас написано взагалі. Так, где у нас тут? Жгут кровоостанавливающий, рифленый, силикованный. Так, так, не стерильно. Эксплуатация при температуре от минус до 50 градусов. Ну, не знаю, там хранение. Ну, чесно кажучи, у нас просто жгути ми не використовуємо, у нас турнікети. То, ми знаємо, як користуватися жгутами, але у нас їх попросту немає. Немає, бо це недоцільно. Так виглядає жгут Есмарка. Такий він дубовий. Жгут як жгут. Як хочу сказати, ми таке не використовуємо взагалі. Далі давайте дивитись, що тут у нас ще. Щось тут у нас маловато. Маловато всього, але тут ще щось у нас є. Так, це по-любасу миші погризли, тому що миші. Ось у нас, що у нас так? Пакет индивидуальный противохимический. Правила используем: вскрыть пакет по насечке, достать тампон и равномерно обработать им лицо, шею, кисти рук. После обработки тампон выбросить. Цікаво. Противохімічний. Цікаво. Я вам хочу сказати, у нас такого немає. Що противохімічний. Мабуть, вони самі щось використовують таке, що це як антидот. Да. Чогось. Самі щось, якусь хімію використовують, щоб була можливість змити її. Так, такого у нас немає. Ми не використовуємо хімічну зброю, бо у нас її немає. Але вони використовують її іноді. Але у нас все, що є якийсь захист, то це противогази. Все, у нас от такого у нас немає. Бачите, якщо у якоїсь армії є зброя хімічна, то вони таке і собі кладуть. Це логічно. Так, є. Цікава така річ. Так, далі у нас, що це у нас? Геомед. Бинт гемостатический стерильный. Там для тампона. Просто бинт. Он с веществом, да, которое затвердевает кровоостанавливающее, кровь сворачивает. Да, это для тампонации, если, так скажем, ранение серьезное, если нужно, затыкивать. Это для тех вариантов, где не подходит турникет, то есть это не для конечности, а, допустим, бока, район легких,
Ну, то есть, Да, там, де відкрита рана, туди хлище кров, то так, ну, це накладується і ще запихується всередину. Пальцями, так. І воно там, ну... Воно в желе должно превращається кров, і тоді кров не йде. Ще, ну, хочу сказати, гомостатики є різні, і їми не варто багато якби зловживати, бо якщо його багато туди напихати і воно там в цей желе превращається, то його, як мені розповідали медики, то його потрібно вирізати. І воно, ну, оце желе з кров'ю. Так, і як бачите, воно добре запаковано, тому що раніше ще вони використовували гемостатичний порошок, але його використання було заборонено із-за того, що ну, цей порошок при використанні мог попадати пацієнту і в 300-му, і в легені, ну, через дихальні шляхи і таке інше, і там робити тромби. Ну, і його використання ну, було виключено. І як бачите, вони використовують ось такий пакет гемостатичний. Так, є. Далі, що у нас тут ще? Ще щось є. Опачки. Первая помощь. Первая. Ну, это осколочек. Ты думаешь? Не мышка. У меня такое ощущение, что это оно прорезало. Прорезано, да? Первая помощь, ранение, окажи помощь. Дальше, что тут? Раненый без сознания, если ранена асфіксія. Ну, давайте я вам цю книжечку покажу. Це як ми робили огляд блокнота, то ну, таких книжечок у нас, до речі, немає в аптечках. Ну, цікава штука. Ну, мабуть, вони той недостаток тренувань і таке інше намагаються компенсувати буклетиками і, як бачите, наглядними пособіями. Ну, тут наглядне, ну, я хочу сказати, що такі книжечки, вони корисні. Ну, так. І я був би... Це плюсику, так скажімо. Да, це плюс до цієї аптечки, бо, чесно кажучи, я би... А вона тут другая. А чим вона відрізняється тут? Первая помощь так, а тут первая помощь так. Прочитаю, вивчи порядок. Ні, ну це корисно. От що з цієї аптечки корисно, так це оця брошурка. Тобто, у когось все ж таки голова там є. Да, хтось працює. І ось бачите, тут у нас... Ну, треба ще досліджувати, може там така ахінея, що... Все може бути, що ми тут розставляємо. Але мисль в нужному руслі. Цікаво. Так, здесь навіть є опись. Ну, ми зараз до описі дійдемо. А давайте спочатку ми подивимось, що дійсно тут є. Боже, таблетки ще є. Це, мабуть, Аквабріз. Аквабріз. Ці таблетки... Дезінфектор води. Так, ну, додаєш до грязної води, ну, там, з болота, з річки і таке інше, і вона перетворюється. У нас такі таблетки теж є, але вони не в аптечках, бо це ж не виживання. В аптечках в українській армії саме те, що тобі збереже життя після поранення. А тут уже накидують сюди аби що. Я зустрічав десь, чи в Wi-Fi, чи десь. Ну, це може волонтерських. Може десь було, я ж кажу, що... А в таких стандартних їх немає. До речі, для інформації, є такі і в українській армії, і потрібно додати приблизно на 5 літрів води, одна таблетка, і пити зразу не потрібно, треба, щоб вона відстоялась. Якщо ви будете пити, і відразу буде хлоркою віддавати. А так вона, коли відстоїться, десь з півдня хоча б, то тоді вона без привкуса і можна тоді пити її. Так, це є. Далі, що у нас? Усе? Усе. Ну і маркер. Маркер є, да? Маркер є, Жека знає, для чого він.
і нам розповість. Ну так, це для того, щоб при накладенні турнікету або в їхньому випадку жгута, треба вказати час накладення для того, щоб медперсонал, який в подальшому буде працювати з пораненим, мав якусь інформацію стосовно поранення. Ну, як ви бачите, це мінімальне, що може допомогти. Ну, ти бачиш, вони нічого не допоможуть, тому що він не пише. Не пише цей маркер взагалі. Ну, він не мог зіпсуватись в такому стані. Ну, я так гадаю, що він з самого початку був. Мабуть, малював, як і той наш попередній. Може, любив малювати. Так. Маркер стер. Що у нас там ще? Що ти, Жека, бачиш, що тут камера? Нічого. Я не розумію, для чого там були шприци, бо тут нічого для шприців немає. Та й не повинно, по-моєму. А давай тоді подивимось. А, це ж тут номенклатура може бути. Перелік. Ми зараз порівняємо, що тут написано, чого у нас не вистачає. Не вистачає. Так, опись вложения, аптечка первой помощи, индивидуальная, все, 7-я, как тут подписано. Первое, это тримеперидин. Ну вот, наркотик. 1 шприц, тюбик. Ну, у нас там просто шприц, он не тюбик. Ну, вот, видишь, видно, чего-то не хватает. Промедол, вот видишь, это обезбол. И это анальгезирующая опиоидная противошоковая, смотри инструкцию. То есть это именно вот при ранении обезбол. Его здесь не было. Да, его не было. Другое. Средство для обеззараживания воды таблетирование 10 таблеток упаковки есть. А тут написано, 1 таблетка идет на 1 литр воды. Опустить 1-2 таблетки средства. Полное растворение таблеток воду можно пить. Ну, вот видите, тут на литр идет. У нас дозировка была больше. Так, пакет, третий, пакет индивидуальный противохимический. Есть такой, предназначен для защиты и дегазации открытых участков кожи человека от фосфороорганических ядовитых веществ. Ну, да вы что, фосфор, мы забрасываем фосфором их постоянно, можно да? было оттереться от него. Ну, хто, а Жека відчув на собі, бачив, як вони фосфором криють, як воно, з якою щільністю. От я ж казав, що у кого яка зброя, то від того і захищається. У нас ми фосфором не кидаємо, бо у нас його немає просто-напросто. А я б залюбки, і не тільки фосфором би закидував. Так, 4. Средство перевязочное гемостатическое на основе хитозана в форме бинта Z-сложения. Для неотложного контроля за умеренными серьезными кровотечениями для использования при ссадинах, порезах, ушибах. Ну, как мы вот это рассказали, все правильно. Так. Дальше у нас жгут кровоостанавливающий типа альфа. Ну, жгут понятно. Подожди, не было жгута альфа. Ну вот, наверное, это не эсмарка все-таки. Эсмарка это, наверное, не ребристая, это какой-то уже, видишь, альфа, это какой-то модернизированный жгут. То есть уже не эсмарка, а он альфа называется. Ну, возможно, это предположение. Напишите в комментариях, чем отличается жгут эсмарка от альфы. Ну, разве что пупырышками вот этими. Так, вот этого нету. Ну, и возможно, годом изготовления. А то эсмарка, они вечно в ужаснейшем состоянии. А этот потріскані взагалі. Так, 6. Жгут кровоостанавливаючий з турникетом. З закруткою. Немає його. Не, подожди, вот получается. Не, з закруткою. Турникет. Ну, наверное. Вот. У них, походу, турникет повинен бути, а його нема. Так, 7. Пакет перев'язочний, медицинський, індивідуальний, з еластичним бандажом. Це пакет там був. Це таке, так. Ножницы изогнуты тупоконечные для разрезания мундирования. То, что мы говорили. Есть это.
Тактический. Маркер перманентный есть. Футляр для шприц-тюбика нету. Памятка вкладыш есть. То есть у нас по описі 11 предметів, які у нас знаходяться у цій індивідуальній аптеці. То ми задаємо питання, а скільки ж всього було, скільки ми розпакували предметів реально зараз у нас вийшло в цій аптеці. Напишіть у коментарях саме під відео у YouTube цифру, скільки у нас там предметів, скільки ми витягнули предметів з цієї аптечки. І хто правильно перший відповість на це питання, Жека дарує дарує цю трофейну аптечку з усім хламом, який тут був. То пишіть у коментарях відповіді. Ну а ми будемо продовжувати показувати вам різні цікаві речі. І наступна розпаковка у нас буде дуже цікава. У нас буде аптечка взводного, так? Так. Це велика аптечка. Велика аптечка, трофейна. Ми у минулому відео, коли блокнот читали з вами командира взводу російського, то там був перелік того, що там повинно бути. Там багато було, там десь 24 предмета було, щось так. То ми подивимось, що ж буде насправді там. Ну, якщо вам було цікаве та корисне це відео, підписуйтесь на канал Мотолайф, ставте лайк та бийте у дзвіночок. А ми продовжуємо боронити нашу країну і обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!